Meizu випустить смартфон з круглим дисплеєм змі. Незабаром після презентації Meizu Pro 7 компанія почала роботу над іншим смартфоном з двома дисплеями. Дата виходу новинки поки невідома, зазначає профільний ресурс PlayFuldroid. Перший знімок нового смартфона, який потрапив в мережу, показує допоміжний дисплей на задній панелі. На відміну від флагманських Meizu Pro 7 і Pro 7. Pro, тут дисплей круглий. А не прямокутний. Судячи по знімку, це кольоровий екран, здатний відображати, наприклад, заряд батареї. Мабуть, у X2 не буде подвійної основної камери. Інші характеристики апарату не повідомляються, але, ймовірно, X2 стане наступником моделі X1, яку випустили в 2016 році, та модель отримала 55 дюймовий екран. Процесор Mediatek Helio p 23 або 4 ГБ оперативної пам'яті, ймовірно, X2 вийде в тому ж ціновому сегменті, що X1, тобто буде коштувати приблизно 250 доларів. Цікаво, що раніше глава компанії Meizu заявляв, що до кінця року з'явиться тільки один пристрій під цим брендом на процесорі Snapdragon таким чином. Швидше за все, модель X2 буде випускати під дочірнім брендом Meizu Bluecharm за матеріалами сайту Ньюс.